У мене дуже гарна така троянда заквітувала, витка. Подивіться, як вона виглядає. Дуже красива. Такий сьогодні теплий сонячний день, не дуже жаркий, але теплий. Хмарки подекуди плавають на небі. Супер. Дивіться, вже які соняшники великі. Повиростали. Вже мій зріст десь приблизно. Троянди тут такі гарні. Краса. Літо повним розгаром іде. Ось ми тут в тачку нарвали бур'яна, будемо завозити моїм пернатим. Вони полюбляють, кожен день з'їдають по такій цілій тачці зелені. Це мене запитували, чи даю я своєму господарству зелень. Даю, звичайно. Тут в мене одна ціпочка живе. Тимчасово тут її ображають, її родичі. Я їй тут поїлочку поставила, корм даю. Ну, тут в мене будуть каченятка, десь Бог ось виведу, це зараз я вам покажу. І потім цю ціпочку буде вона жити окремо в іншому місці. Ось дивіться, які вже курчатка. Їдять мій корм, тобто мого виробництва. Зараз зайдемо до них, я вам коротенько покажу їх. Ой, ти куди? А ну, тікай! Ось. Ці трішки менші, живуть ще з мамою. Ось такі. А ці вже саменькі. Дивіться на них. Ось такі курчатка. Злякалися, мене злякалися, да. Мої зайки такі. Оці обскубані, бачите, отакі, це кохінхіни, тобто вони зараз линяють. Ось там ось оце кохінхінчик маленький. Вибачте, що показую пальцем, ну, але по-іншому ніяк. У мене кохінхіни із мішаними курми живуть завжди в одному, ну, загончику. А потім, коли вони вже починають дозрівати, тобто стають дорослими курми перед тим, я їх відділяю і вони в мене живуть окремо. Ось дивіться, бачите, які штани вже виросли у нього, а ще пірічко не виросло. Отакі тут різні курчатка. Їдять, я ж кажу, гранули, які я сама роблю. Ну, значить, хуть-ху, все добре. Все з ними гарно, ростуть швидко. Я дивлюсь по результату, що ростуть значно швидше, ніж у минулі роки, коли я купувала для них корма. Так що результат мені поки що подобається, бачите? Цим курчаткам вчора був місяць. Ну, такі є екземпляри крупніші. Є такі трішки менші, але в основному дивлюся, що, ну, результат позитивний, тобто гарний. У мене в минулому році у місяць курчатка були значно менші. Хоча грошей я дуже багато кинула в корма. Ось такі гранули, це ті, що я сама роблю. Ось. Почала годувати я їх гранулами десь днів 10 тому, тобто у 2,5 тижні. І їдять вони гарненько їх. Крім гранули, я даю ще їм дріблене зерно. Тут овес, ячмінь і кукуруза. І вони його просто обожнюють. Даю і те, і те. Бачите, вони полюбляють. Ну так. Хочуть їдять гранулу, хочуть їдять дріблене зерно. Я свою птицю не буду постійно тримати на гранульованому кормі, тому що це і по електриці затратно, і по часу. У мене птиця в основному це їсть якби зерно, і тому я з дитинства привчаю молоднячок також їсти
спочатку дріблене зерно, а потім буду додавати і цілу пшеничку. Ну, але, звичайно, ще і гранули буду давати, тобто в них буде різноманіття. Я не хочу повністю відмовлятися від зернових, тобто я не буду постійно робити гранули. Доросла птиця моя дуже полюбляє зернові їсти цілими, так що буде навіть і так. А ці вже насітки, дивіться, тут вже майже відкрили двері мені, але не повністю ще, слава Богу. Зараз буду їх запускати. Вочка тут, хін-хін, яка сидить на цесариних яйцях. Зараз спочатку я покажу вам, як кочка знає, де вона сидить. Ану, давай. Вона тут наверху сидить, бачите, на другому поверсі. Зараз я відкрию їй місце, витягну шкурку, якою я закривала яйця. І вона сяде ось на свої яйця. Яйця цесарині. Ну, давай. Бачите, знає, де вона сидить, сама випливує. Ця кочка лупить курчаток оцих, що я вам показувала. От вони десь там сохнуть у неї. Там мокренькі є. Отакі. Ой, навіть чубатенькі є, дивіться. Це з моїх чубатеньки вивелося. Гарненькі. Так, що там у нас? Ще галашиєчка є. Видно вам? Ось отакі зайчики. І деякі ще тут надкльовані. Одне ось тут вилазити хоче. Ну, поки що не будемо їх чіпати, бо мені потрібно покласти на місце насідок. Так, курочка там зараз забіжить. Ось тут сидить чорна курочка на яйцях. Яйця ми зараз заберемо тимчасово, поки вона сяде, щоб вона не подушила. До речі, якщо хтось не знав, коли курчатка надкльовуються, лупляться, у них дуже-дуже-дуже тоненька стає крихка шкаралупка. І коли ви знімаєте квочку з яєць, щоб вона поїла, відпочила, і потім хочете посадити квочку назад на яйця, всім рекомендую вибрати яйця з гнізда. Так як я оце зробила, це буквально на півхвилини, вони не встигнуть вистигнути. І квочку запустити на гніздо, щоб вона сіла, заспокоїлась, і тільки потім підкласти під неї яйця. Тому що квочка, ви ж знаєте, вона коли плигає на гніздо, вона починає тими лапами перебирати ті яйця, перегортати. Є дуже такі акуратні квочечки, але основна маса, вони в стресі, тому що їх знімали з яйця, і вони починають активно ногами перебирати, і виходить так, що частенько квочка може роздушити яйце. Воно дуже хрупке в той момент, коли має виводитися. Тому квочку треба запустити, посадити. Зараз я вам покажу. Ось квочка йде. Давай, моя зайка. Ось сюди ти йдеш. Ні-ні-ні, не сюди, не сюди, ось сюди. От так, от так, от так, от так. От так, бачите? Запусти. Бачите, як вона ногами перебирає? Давай-давай, сідай-сідай. От так, вона зараз сяде. І ми потрошку беремо яйця. О-о, сіла-сіла. Бачите, як вона хоче вже їх? У мене покусує, щоб уже ж яйця їй віддавати. І потрошку-потрошку отак підкладаємо яйця. Бачите-бачите? Ой-ой, горне-горне моє ти сонце небесне. Отак, отак. Оце вже навіть надкльоване, бачите? Це ці яйця, які я на півтори доби пізніше підкладала, щоб виводилися. О, все, бачите, курочка сіла. І все, ви можете не переживати, вона їх там головою. Головою поправить, все їй там, щоб було зручно, але вона їх не подушить. Ось. Все, цю курочку ми закрили. І зараз буду заганяти індичок. Так, індички. Клю-клю-клю-клю-клю, хто там іде? Хто мої хороші? Ще, до речі, одна курочка-квочка. Так, ну що? Так, тут у мене сидить індичка на цесариних яйцях. Оця світленька. Давай. Давай, давай, іди. Ну, давай, вставай. Квочка перша. Ні-ні. Квочка, іди сюди. Квочка не тут сидить. Ця квочка ще дурновата. Тихо, тихо. О, боже, боже. Боже, давай, давай. Ідемо, ідемо. Квочка тут сидить. Тут в неї срок
що тих яйць, якщо вона сидить невеликий, тому можемо яйця не вибирати з гнізда, а зразу її садовити на гніздо. Боже, яка криклива курка. Ось, бачите, вона тут собі сидить. І вона вже там собі розбереться. Внизу сидить індичка. Зараз я її запущу сюди. Так, і зверху квочка. Тут ніхто не сидить. Так, давайте, давай, біжи. Ну, біжи. О, вже та йде індичка зараз. Там іде інша, вирішила інша. Перша прийти, вона сидить на індичих яйцях внизу тут. Давай, іди, іди, зайка. Бачите, вона знає, де вона сидить. І саменька йде. Отак, вона вже знає. Давай, ти ж теж знаєш. Давай, йди, просто її треба трішки підігнати. Давай. Господи. Ой, давай, іди. Ну, заходь. Така індичка трішки дурненька. Куди ти йдеш? Злякалася чогось. Може, камери злякались, не знаю. Зараз вона сяде сама. О, хвоста розкрила, боїться. Хто тебе злякав? Все, сама пішла, бачите? Сідаю. Злякалася. Коротше, злякалася. Так, піду оту чорненьку. Коричневу, вірніше, вона вже, напевно, тут десь. Да, вони вже ось тут дві сидять. Тільки сарай відкрила, вони вже сидять. Давайте. Ти теж. Все, ідіть. Ну, вони... О, о, дивіться. Да, на голову мені ще вилити, дивіться. Бачите? Ось сюди ти. От там ти сидиш. Це коли вони одночасно залітають, то це капець. Коли знімаю, ще одна рука зайнята, тому виходить не дуже добре. Ось, бачите, сама зайшла. Ну, я вам вже не показувала, я думаю, ви зрозуміли, що вона сама зайшла. Все-все, поправляємо тут трішки яйця, щоб, не дай Боже, не залишилося яйце без обігріву. В неї скоро має бути вивід індичаток. Так що дивимося, щоб тут все було у неї ок. Все. Ну і накриваю я ящичками. Отак, щоб її качечки не безпокоїли. Ось. Все, отак я накриваю. Дихати вона має чим. Ось так закрита. Ну, а тут, що в нас тут? Курочка. Дуже з характером великим ця курочка. Але яйця потрібно їй поправити. Індичка. Так само. Вона наче і адекватна, але не завжди любить, щоб я її поправляла яйця. Така індичка. Під настрій в неї. Да? Все, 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 все. От так. Я їх тут закриваю, щоб такою ковтиною, щоб їх ніхто не чіпав. Тут курочка Кохінхін, яка вивела яєць, яйця з посилки. Я її вже звільнила від обов'язків. Ось. Все, тут залишилося дві насітки. Тут одна насітка тут. І, до речі, ще сіла одна квочка. І тут вона сидить тепер. Ще поки що не підсипала нічим, тому що не знаю, що поки що я буду під неї підсипати. Поки вона розсиджується. Так, ще залишилося руденьку індичку посадити. Ось вона. Давай, індичка. Ця індичка сидить нещодавно, тому вона може ще й не знати, що їй треба саме сюди йти.
Давай, давай. Ну, а може вже й знає, побачимо. О-о, іде, іде. Ну, якби не кури, то вона пішла б. Давай. А ні, іде, іде. Іди, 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 іди. Давай. О-о, іде, іде. Бачите? Все, сама, сама, сама. Сама вже зрозуміла, що вона буде сидіти саме тут, і вона вже тут сидить 3 дні. О, курка забігла. І вже шукає місце. Так, індичку ми поки закриємо, і курочок ми зараз виженемо. Давайте, кш-кш-кш-кш. Кури нестися хочуть. Давайте, кш-кш-кш-кш. Кури, давай. Ай, боже, тільки качок полякала. Кш-кш-кш-кш. Заходьте, виходьте. Кш. Це вони хочуть нестися. Я ж сарай закриваю, коли індичок виганяю, щоб вони сюди не заходили. Все. Тютя, йди собі їсти. Це квочка. Так, ця вже тут сіла. Давай, давай, я тебе занесу. Давай, давай. Зайка, давай. Опа. Все. Іди нестися в сарай. Тютя, а ти чого? Давай, йди. Ти ще ж не поїла. Давай. Зараз піду принесу їй гранулу. Цій курочці, бо вона чує, що там курчатка в неї лупляться. Але все одно потрібно, навіть коли лупляться курчатка, щоб курочка поїла. Ось гранулку. Ні, ви вже їли гранули сьогодні і всього іншого. Ви вже ні. Вам же ніхто не дає. Качка, йди собі, в тебе є там, де тобі сидіть. Іди. На, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, йди. Іди, тютя. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Давай, давай. Ні-ні-ні, піди спочатку поїж. Давай. На, на. Бачите, яка мамашка? Наче пре як танк. Йди поїж. Ну, тютя. Ну ти що така напушена? Це вже курка 3-й строк сидить. Маманька моя чубата бородата. Давай, ну поїж, ось. Дивися. Хочеш, поїж. Нічого з твоїми дітьми не буде. О, бачите? Отак з ними потрібно. Навіть коли вона впирається, обов'язково треба проконтролювати, щоб курочка поїла. Ну і поки кунькала. Водичка є, я наливаю. Так що зараз вона поїсть, і я її запущу назад, щоб вона далі виводила своїх курчаток. Гранула збалансована, зроблена по рецептурі, з приміксом, з вітамінками, зі всім, чим потрібно. 3 види зернових, тому поїсть і буде їй заряд енергії надовго. Ось нехай вона тут їсть. Зараз я тільки піду, вона перестане їсти. А я піду нарву курчаткам зелені. Курчатка дуже, вже я чую, кричать, верещать, хочуть дуже зелені. Так, де в нас там є, що їм тут нарвати? Дивіться, вже які качани у мене, кабачки, все тут, що треба. Так, картопелька вже, жуки доїдають, тому що ми її не обробили. Ну, ми спеціально не обробили, щоб не їсти тої хімії. Що буде, те буде. Так. Тут зараз вирвемо в полуничці. Є бур'янець. І зараз курчаткам нарвемо. Вони люблять.
і курчаткам користь, і для полунички користь. Дивіться, який в мене салат тут виріс. А ну-ка, будете їсти? О, дивіться, як вони люблять зелень. Я їм на день так, не знаю, разів 5 рву травичку. Бур'янець, каченяткам зараз ще занесу, поки курочка там відпочиває. Занесу, нехай їдять. Тут, до речі, нову грядку обробили, вибрали часник і цибульку і посіяли кабачки і кукурузку. Ну, тут в мене багато зелені, годувати є чим. Нате вам тут іще кину. О, і зараз нарвемо ще каченяткам. Каченятка також зелень дуже люблять. Кричать, верещать, хочуть зелені. Тут такі двіжнячки. Каченятка поїли і сплять. Отак. О, треба, до речі, воду їм замінити. Це водички замінили. Ось, дивіться, вони як полюбляють зелень. Наминають. Індики хочуть пастися, ну ніхто їх сьогодні пасти не буде. Нема коли. Наберемо водички чистенької. Курка, чого ти там ходиш? А ну йди звідти. Чабатурка бородата. О, кури зайшли. От зараза. Дивіться. І всі сюди зайшли. Так, а ну вийшли звідси. І цесарки, і кури, боже. Давайте. Вони пішли. І сарай відкритий, і все відкрите, і вам треба сюди. Давайте. Вже перегриблися. І та курка все одно, що тут я її звідси забирала, вона все одно. Все одно вона сюди прийшла. Давай. Де квочка ділася вже? Вже я не знаю, де квочка. Квочку десь вони вже вигнали. Квочка, напевне, пішла. Качка тут сидить. Пішла ображена витріпувати блохи, якщо вони в неї є. Зараз піду подивлюсь, де вони. О, вода вже перетекла. Ой, це капець.